Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам Суспільного наші вітання. Це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаю вас у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до нашої розмови. А долучатись можна за допомогою YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. У Запоріжжі підбили підсумки проєкту «Громадський бюджет 2020». Переможці вже визначені і отримали нагороди. Хто став переможцем і які проєкти подавали, власне, містяни, про це ми будемо говорити із головою Координаційної ради з питань громадського бюджету Катериною Акулою та однією із переможниць Галиною Азаровою. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Доброго дня. Перше питання, Катерино, пані, до вас. Розкажіть, будь ласка, насамперед, у чому суть громадського бюджету? Нагадайте ще раз для наших слухачів. Я дуже рада вітати всіх, тому що в даний час важко, все важче і важче зустрічатися офлайн. Ми переходимо якось, все життя перебігає в онлайн. І, до речі, однією з родзинок цьогоріччя громадського бюджету – це те, що ми теж переходимо в онлайн, на жаль, повністю. Але якщо говорити про взагалі бюджет як такий, то потрібно зазначити, що всі… Ми сплачуємо податки, ці податки формують бюджет міста, і от частина цих коштів спрямована на ідеї від мешканців, за які вони і подають, і голосують, і визначають, які ж краще. От саме в цьому, якщо так, не науково, а по-простому, коротко, і полягає громадський бюджет. Цього року яким він був? Різним, цікавим, тому що ми, зрештою, йдемо потроху від виключно інфраструктурних проєктів, які звикли весь час. Дахи, дороги, освітлення, най-най-най. Цього року вже з'являється більше проєктів, які стосуються благоустрою території, але вони всі носять цікаві назви, і за ними стоїть не просто озеленення певної території, так, екотауер, там, наприклад, з зелених насаджень цікаві композиції квіткові, з кущів, дерев, на повітрі якісь уроки, якесь навчання. Навчання не тільки в школі, а навчання взагалі в загальному сенсі цього слова. До того ж, долучається дуже так серйозно на зараз спортивного спрямування секції комунальні заклади, які також починають розбудовувати. Ми дуже багато чули про те, що закрили у нас і навчання на парусному спорті, і грибний канал свого часу, славетний був з точки зору проведення всіх заходів взагалі на всю Україну. Потім позакривали ці школи, от зараз вони відновлюються саме на місцевому фінансуванні. Вони також подають свої проекти для відновлення своїх територій, своїх там закладів навчання. Ну і найцікавішим є те, що ми зрештою так крокуємо все ж таки в Європу вперед. І такі проєкти, як собачі вбиральні, наприклад, це суто європейський такий формат. Те, що це почало вже турбувати містян, то це зовсім інший рівень і громадського бюджету, і взагалі всього, що відбувається. Які взагалі ще проблеми вбачають містяни, як і хочуть вирішити ці проблеми за рахунок громадського бюджету? Ми маємо розуміти, що найактивнішими тим не менш залишаються заклади комунальні, це освіта, охорона здоров'я. Тому що їх налаштовують, і взагалі вони налаштовані на те, щоб брати кошти де можливо, бо у них велике недофінансування. І звісно, що в першу чергу тематика якась, певна частина проєктів, це все ж таки, називаємо їх так, освітянсько спрямування не навчання, а саме спрямування облаштування території. Території зовсім різні. Ми знов починаємо говорити про правила дорожнього руху для дітей. І що найцікавіше, не тільки для… гарячо у вас тут спекотно в студії, важко говорити трошки. Та й тема гаряча. Так.
не тільки говоримо про те, що навчають в школі правилам дорожнього руху, але до цього долучаються мешканці прилеглих територій, вони з задоволенням голосують за ці проекти. І у нас минулого року був переможець, наприклад, проєкту, який стосувався облаштування географічної зони. Всі думали, та тільки для школи. Ні, гуляє все подвір'я з маленькими дітками. Мамусі, татусі показують дітям, от що може бути. Тобто от оця наочність, від якої ми так довго йшли, так, ми з вами приблизно одного дитинства, ми розуміємо, що у нас в подвір'ях були якісь там дерев'яні речі, кам'яні. Ми за рахунок цього чомусь там навчалися. Зараз трошки відійшло, і ми всі перейшли у вік технологій, гаджетів, і всю інформацію можна достати там. Насправді, дітям от не вистачає саме такого простого, елементарного, наочного. Тому от на сьогодні ми маємо багато проєктів такого спрямування. І серед них є такі переможці. Ну, цьогоріч так, у нас виграв Екотауер, якраз вони мають на меті, один з проєктів переможців, це Екотауер, вони мають на меті створити зону, це одна з шкіл, вони створюють зону, в якій можна проводити на відкритому повітрі уроки, але й вони будуть навчання проводити, тобто так висаджена ця зона, оці зелені, чому я кажу, що це не просто посадити три кущика, як було раніше, або там п'ять дерев. А якраз ця зона і передбачає і навчальні моменти, тобто будуть і ботаніка, таке класне слово, зараз зоологія, да, там, ну, оці всі речі, вони будуть вивчати їх наочно. Наочно. І я вам хочу сказати, на прикладі, власне, в мене дитина ходить до школи, там багато різних майданчиків, і дітям також цікаво, це не в межах уроку, а саме поза урочний час, і вони також дивляться на ці всі квіточки, дерева, збирають насіннячка, а тут можна на город до бабусі повезти, посадити, а там ще кудись, тому все це класно. І сподіваюся, що все ж таки ми будемо отримувати, найголовніше, що потрібно відмітити цього року, це якість цих проєктів. Пані Катерино, ось скільки заявок було цьогоріч? Чи зміниться статистика з кожним роком? Якщо говорити про те, що ми були в періоду карантину, да, там, причому такого жорсткого, коли ми перенесли навіть на місяць подачу проєктів, то потрібно зазначити, що в цей же період боялися, взагалі ніхто не прийде, як організувати подачу паперову, як зібрати підписи найголовніше, тому що підписи на той рік залишалися, ну на цей рік, верніше, залишалися саме в паперовому вигляді, і переходячи на нову платформу, ми не знали, чи спрацює вона, чи не спрацює, виключно в електронний документообіг. І всі ці побоювання виявилися марними, слава Богу. У нас було майже 200 зареєстрованих, які бажали подати свою ідею як проєкт. Не всі з них зрозуміли, що в паперовому треба донести, на жаль, тому дійшло 157, і це більше, ніж минулого року, коли у нас не було коронавірусу. З 157, 120 якісно дійшло до голосування, тобто, чому якісно? Так, ось поясніть, будь ласка. Ми весь час говорили про те, що проєкти не виписані, про те, що там немає бюджету такого ж, ну, докладного, або такого, який був би зрозумілий розпорядником коштів, щоб вони відразу змогли, подивившись, сказати, так, реалізувати можна, порахувати там буквально декілька цифр і підтвердити їх чи спростити. Цьогоріч провели в онлайні, починали з наочних зустрічей, але перейшли в онлайн за карантину і провели близько 20 зустрічей з мешканцями навчань, навчальних семінарів, тренінгів. І вони дали свої позитивні результати, тому що ми от бачимо, що у нас не було ніколи такої статистики, завжди там, ну, наприклад, 147 минулий рік, да, і тільки 90 до голосування. У нас був завжди такий розрив великий між тими, скільки подалися, скільки допущено було далі, бо дуже багато питань було до авторів. То цього року декілька проєктів, наприклад, ще з цих вже реалізувалися за кошти бюджету міста, тому їх зняли. Тобто вони ще й не можна говорити, що вони всі там неякісні, оці 27, які не дійшли до голосування десь приблизно.
Тому із 120 у нас на сьогодні 22 переможці. За яким принципом обирали переможців? Голосування – це лише один принцип, чи і якісь люди, які могли теж скоригувати переможців? Тільки голосування. І цьогоріч нам, зрештою, вдалося уникнути такого моменту, як накручування, яке нам закидали. Ви ж розумієте, що знов таки жодного разу не довели, там не притягли за руку, от він там вкинув чи там ще щось. Але кожного року ми говорили про те, що є така, технічно, фізично, да, там якісь моменти щодо вкиду додаткового ще чогось. У нас майже 24 тисячі голосів цьогоріч зараховано в повному обсязі, жодного немає, який неправильний. І це найбільша цифра за всю історію існування громадського бюджету. І нам так приємно, я зараз маю на увазі координаційну раду, тому що, по-перше, ми не сиділи тижнями, не рахували бюлетені і не доводили, що ці можна зарахувати, ці не можна, тут є похибки, тут є там якісь моменти. А по-друге, що справді всі, хто взяв участь, вони взяли її не дарма. Тобто 100% людина знала, що вона проголосувала, її голос зарахувався. Єдине, що, звісно, не всі ще розуміють, використовують можливість, бо близько 19 тисяч проголосувавших. А чому 24 тисячі голосів? Тому що одна людина за положенням з цього року мала можливість проголосувати за два проекти. За один великий, за один малий. І не всі скористалися цією можливістю, тому що начебто мали б цифру 36 тисяч голосів. Тут важливо про це пам'ятати, ми маємо говорити про це ще, це попередня робота. Ми вже розуміємо з колегами, як коригуватися з приводу навчання цього року, на що звернути увагу. І в силу того, що будемо на наступний рік все ж таки подавати, платформа вистояла нова, це нормально. І вона буде працювати. Питання до банку, але тут вже не в нашій владі це скоригувати, сама платформа гарна. Будемо говорити про те, щоб на наступний рік переходити вже повністю в електронний документообіг. Я думаю, що так і авторам проєктів буде легше. Зручніше. Коли вони в електронному вигляді подали свій проєкт, система їм підтвердила, листа прислала, що вони зареєстровані. Далі у нас буде період, коли збираються в електронному вигляді клик підтримки, умовно, так, з підтвердженням ідентифікації. Ми розуміємо, що це живі люди, а це не одна людина заповнює. Там, звісно, голосів буде менше потрібно збирати. І в електронному вигляді голосування. Великі і малі проєкти, чим вони відрізняються? Бюджетом? Бюджетом і спрямованістю. От ви казали, за яким принципом обиралися. Принцип щодо голосування з точки зору вибору тільки мешканці мали право. Ми жодним чином не впливаємо на ці аспекти. А з точки зору розподілу фінансів і голосів, і категорій великі, малі, то всі проєкти великі, це загального значення, тобто вони стосуються всіх містян, розташовані на загальнодоступній території, немає жодних обмежень, скористатися можна безкоштовно, в будь-який час, без будь-яких перепон. Це основні критерії великих проєктів. І звісно, що це може бути і послуга, це не обов'язково щось наочне. Тобто, там, що можна помацати, пощупати, це може бути великий якийсь захід навчальний, літературний, мистецький, спортивний, будь-який. В тому числі головне вписатися в межі бюджету, це 1 мільйон гривень, я нагадаю, для великих проєктів. Малі проєкти – це дві категорії. Одні 30 на 20 вони розподілені, тобто 50 на великі, і останні 50, 30 на 20. Проєкти, пов'язані з комунальними закладами, це якраз оці заклади на території закладів цих вони реалізуються. Вони так само загального доступу, без обмежень, але просто місце їх реалізації на закладах комунальних. Школи, дитячі, садочки, лікарні, культура вся, тобто все сюди.
і з житловим сектором пов'язані, які реалізуються на території, власне, прибудинкові, бо вони також мають бути загальнодоступними і ними зможуть скористатися всі бажаючі. Є обмеження тут в житловому секторі, так само, як і в комунальних проєктах, що не може бути всередині закладу, де в нас все закрито, або там всередині будинку, де немає доступу. Ну і саме по категоріях рейтингово визначаються в межах фінансування переможці. Давайте про переможців. Так, власне про деяких проєктів переможців у нас є коментар. Це коментар Володимира Майорова, директора Запорізького академічного ліцею номер 23 та заступниці директора Запорізької гімназії номер 8 Світлани Чалови. Вони розкажуть про свої проєкти переможців. Проєкт, який я подав у цьому році на громадський бюджет, це проєкт загального значення, тобто категорія великих проєктів. Він передбачає благоустрій території, яка прилягає до Запорізького академічного ліцею і знаходиться в безпосередньому підпорядкуванні громади міста. За умовами проєкту передбачено встановлення пішохідних доріжок для мешканців району в кількості близько 100 квадратних метрів, а також встановлення спеціальних конструкцій для муралів. Тобто це конструкції, на яких будуть встановлені живописні форми у кольорах Запорізького національного орнаменту та на орнаменту нашої країни. Наш шкільний проєкт називається «Спортленд». Це будівництво спортивного майданчику на території пришкільної. І, звичайно, він буде відкритий для всієї громади нашого району, бо буде знаходитися поряд зі школою. І, звичайно, бачили ми його таким, що будуть тренажери вуличні, будуть лавочки, де можна буде відпочити, будуть смітнички для того, щоб можна туди там щось залишити. І, звичайно, що це буде таке місце для того, щоб діти могли, щоб батьки могли відпочивати. Наші старшокласники під час перерви могли виходити і займатися на тренажерах, і покращували стан здоров'я і так далі. Також ми планували там розмістити тренажери, які направлені на підтримку здоров'я людей, які мають, скажімо, якісь порушення. Тому, відповідно, порушення осанки там і так далі, і тому це буде допомагати людям з особливими потребами. Це був коментар Володимира Майорова, директора Запорізького академічного ліцею номер 23 та заступниці директора Запорізької гімназії номер 8 Світлани Чалової. Вони розповідали про свої переможні проекти. А в нашій студії ще одна є переможниця – це Галина Азарова. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, про свій переможний проект, в якій категорії ви його зареєстрували і, власне, що наштовхнуло, що було поштовхом до написання цього проекту? Вітаю, слухачі, глядачі. Я скажу одразу, історично так склалося, що я взагалі з першого року впровадження громадського бюджету приймаю участь як особисто як авторка. Перший рік це був 2016, і ми, про що вже обмовлялися, колективні заявки, да, це була також колективна заявка, я була авторкою, ініціаторкою, але вона була від колег, які безпосередньо працюють в вузькопрофільній діяльності надання послуг. Скажу, що це вже встановлений пам'ятник червоної стрічки як символ солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. Знаходиться він між 12 квітня і металургом у сквері. Це такий перший був у нас вихід. Минулого року, знову ж таки, я хотіла додати, що пані Катерина озвучує про те, що більше проєктів йдуть такого господарського напрямку, облаштувань і так далі. Минулого року ми також з колегами подали проєкт, який більш направлений на інформування населення, знову ж таки, стосовно відповідального ставлення до власного здоров'я і здоров'я своїх оточуючих, інформування щодо тестування швидкими тестами або анонімними тестуванням у профільному закладі на наявність антитіл ВІЛ-інфекції. Цього року я вже подала безпосередньо направлена свого будинку житлового участь, в якому приймали мої сусіди, мешканці будинку, і ми безпосередньо, я особисто подала на облаштування прибудинкової території з сфери ЖКХ, і суть полягала в тому, щоб облаштувати каскад обвалених бетонних плит на перебудову у зручні сходинки, тому що багато років
плити, вони мають небезпечний і не естетичний, скажімо так, вплив на наш будинок, і тому виникла ідея зробити там сходинки. Ура, ми це зробили. Як довго писали проєкт? Розкажіть, яка команда працювала цього року над цим проєктом? Вам хтось допомагав? Цього року що команда... Що було найскладніше під час написання проєкту? Щодо складнішого написання, ви знаєте, я не скажу, що було складно, тому що, знову ж таки, повертаючись до навчання, яке вже озвучувала Катерина, цього року безпосередньо розібрали в деталях. Минулих років також навчання проводилося, але саме цього року був акцент безпосередньо на всіх нюансах, тобто пророблена, я так розумію, командою Координаційної ради з громадського бюджету велика робота щодо опрацювання помилок, які виникали попередні роки. І тому, проходячи таке навчання, там, де розібрані були кожен пункт, кожен документ, кожен підпис, кожен етап, тобто дуже детально все пройшло. Писала я сама. Але голосування і збір підписів перед поданням також полягав на мешканцях мого будинку. Ну, так от. Ну, я скажу, що не тільки мешканців будинку, бо всі ці проєкти, вони не стосуються безпосередньо там тільки там 100 чи 150 чи 200 людей, які там мешкають. Найчастіше всі ці території використовуються мешканцями прилеглих будинків, як мінімум, а там ще поруч є магазин великий. Тобто тут оцей постійний коло людей, які зацікавлені в облаштуванні даної території, надає можливість голосувати незалежно від того, де ти мешкаєш, за будь-який проєкт в місті Запоріжжя, тому що можемо там жити, там навчатись, там десь перебувати постійний час, тому от постійно вибираємо той проєкт, який нам зручніший, цікавіший і так далі. Чи всі переможці реалізують свої проєкти? Чи можливо якісь я нагадаю, що реалізацією проєктів займаються головні розпорядники коштів, не самі переможці. Контролюючи такі, скажімо, структури. Ми маємо розуміти, що це бюджетні кошти. За бюджетні кошти все ж таки відповідальними залишаються у нас комунальні заклади, установи, підприємства. І, звісно, що безпосередньо департаменти управління міської ради. І вони отримують ці кошти на реалізацію даних проєктів, а автор на протязі реалізації проєкту має право відстежувати, чи правильно реалізується, чи в повному обсязі, чи те, на що малося на увазі ці кошти йдуть. І, можливо, робити якісь зауваження, пропозиції від автора. У нас є такі активні автори, які долучаються до цього процесу досить активно і беруть участь і залучають координаційну раду потім, щоб ми також контролювали ці процеси. А наскільки реалізуються, залежить від одного єдиного. 19-й рік став перший – це фінансування. Ми маємо розуміти, що перший з точки зору, я маю на увазі переможці 2019 року, на жаль, немає сьогодні, ми завжди там десь на вересень, на жовтень отримуємо майже 100% реалізацію всіх проєктів переможців. На жаль, в цьому році немає поки такої статистики, тому що ми 4 місяці випали з життя, не мали можливості проводити тендери. Я нагадаю, що все це тендерні процедури, що це закупівлі. Це в будь-якому разі на сьогодні вимагає певних заключення договори, певні етапи. А де і в чому і проєктно-кошторисна документація – це теж час на виготовлення, на експертизи і таке інше. І долучилися, і кошти змогли виділити вже саме безпосередньо на громадський бюджет аж в липні перші, наскільки я пам'ятаю. Хто не встиг в січні, лютому трошечки вже проєктно-кошторисну почати розробляти, то ми на сьогодні таку активну стадію, от зараз жовтень, листопад, будемо мати активну стадію реалізації, подивимося, що буде на кінець року, поки загадувати зарано, сподіваюся, що більше все ж таки проєктів буде. Пані Катерина, у нас залишається 10 секунд, скажіть, будь ласка, ці проєкти якось потім переходять на баланс міста?
Обов'язково. Далі вони закріплені для того, щоб за ними дивитися. Ну, умовно, полити квітку, да, там, або пофарбувати ту ж саму лаву. Тому обов'язково вони не стоять на балансі. Але тут звернення до мешканців, так само, як ви є активними в тому, що ви подаєте проекти, що ви за них голосуєте. Я дуже потрібно дякую вам за це. Потрібно і далі підтримувати цей. Підтримувати, ну що ж, друзі, підтримуйте і ви Суспільне. На цьому будемо завершувати програму «Між нами». У студії були Олександр Пашненко, Елла Філоненко і наші гості Катерина Акула та Галина Азарова. Ми з вами прощаємось. На все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».